Розпочинаємо земельні торги у формі аукціону з продажу власній земельної ділянки комунальної власності, що розташована за адресою Івано-Франківська область, місто Кауш, в районі вулиці Ринкова та вулиці Хіміків. Організатор торгів – виконавчий комітет Калузької міської ради в особі міського голови Матвійчука Ігора Володимировича. Виконавець торгів – товарна біржа Івано-Франківська універсальна, ліцитатор Фіоль Леся Андріївна. Пропонується лот номер 1 – продаж у власність земельної ділянки, що знаходиться Івано-Франківська область, місто Калуш, в районі вулиці Ринкова та вулиці Хіміків. Площа земельної ділянки – 1,8344 га. Категорія земель – землі несільськогосподарського використання для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Стартова ціна продажу лоту становить 6,054,180 гривень без урахування ПДВ. 54 180 гривень. Прошу. Дякую. Наступна ціна, яка збільшується на один крок в сумі 60 541 гривні 80 копійок. 6 114 721 гривня 80 копійок. Будь ласка, голосуємо. Раз. 6 114 721 гривня 80 копійок. Два. 6 114 721 гривня 80 копійок. Подано учаснику під номером 1. Ми вас вітаємо. Національний директор ТОВ «Епіцентр К». Ну, представляє компанію ТОВ «Епіцентр К». Ну, перш за все, наша якби ціль і місія нашої компанії – це задоволення потреб споживачів. Так розвиваємо інфраструктуру в Прикарпатті. От, і недавно ми якби там будуємо зараз і в долині новий торгівельний центр. Ми вже давно мріяли про те, щоб збудувати торгівельний центр у Калуші. Тому що бачимо в цьому, по-перше, перспективу, ну і зрозуміло, що це і для міста буде і податки, і нові робочі місця. Близно оцінювали, але точної суми я зараз не можу. Але я знаю про цю ділянку. До речі, тої ділянки я ще був у 2013 році, я її особисто дивився. І зрозуміло, вже, напевно, прийшов час будувати торгівельний центр. Ми знаємо, що там дійсно дуже багато земляних робіт, і це дійсно досить великі витрати для нашої компанії. Я думаю, що ми плануємо це точно, що це 2020 рік. Тому я думаю, що в 2020 році цей вже об'єкт буде зданий в експлуатацію, і вже споживачі можуть насолоджуватися покупками в нашому торгівельному центрі. Тобто такий останній аукціон, який проводили ми, міська рада продавала земельні ділянки, це був 2008 рік. Після того була така затяжна пауза, оскільки ну, законодавство було таке нечітке і старались не проводити аукціони, щоб потім десь чомусь не звинувачували міську раду, що якось неправильно або якісь те. І вже коли чітко законодавець визначив нам можливість проводити і порядок проведення таких аукціонів, то вже тоді розпочалося, як ви знаєте, це десь був 2017 рік, перші земельні ділянки право оренди ми продали, ну, скажімо, у 2017 році. Там у нас є дві земельні ділянки для багатоквартирного житлового будівництва. Ну, є перелік, скажімо, так як по порядку затверджується перелік земельних ділянок, які пропонуються на земельних торгах. Відповідно, такий перелік є затверджений ще в 2018 році. Це дві земельні ділянки були для багатоквартирного житлового будівництва. Одну, як ви знаєте, ми вилучили з цього порядку, надали громадській організації інвалідів, учасників АТО. Наша земельна ділянка там є, ми її готуємо до, там вже розроблений детальний план, ми її готуємо до аукціону, але там швидше за все, що це буде аукціон з продажу права оренди. І є ще земельна ділянка для паркінгу, це також в районі Малицької, там де зараз будується секція багатоквартирних житлових будинків, еліт-хол. Земельна ділянка СГ призначена в районі Підгірок, там де не знята меліорація.
Ну, відповідно, звертаються там підприємці, громадяни, що ну, вони мають бажання отримати у власність земельну ділянку або в оренду. Ми ці звернення розглядаємо, дивимося, де це можливо, де це, скажімо, де є містобудівна документація, де можливо якесь будівництво. І, відповідно, по ходу таких звернень вже готуємо земельні ділянки для аукціону. Розвиваємо місто, як можемо, як виходить, скажімо так.